Чарівні мелодії відомих всім пісень чутно ще на вулиці, коли лише наближаєшся до Визирського будинку культури. Тут тричі на тиждень з великим захопленням відточують свою майстерність як зовсім юні, так і вже досвідчені музиканти. Колективу є чим пишатися, розповідає керівник духового оркестру Визирської Сурби Степан Скочепець. В цьому році ми виступали у Черкасах на всеукраїнському фестивалі, конкурсі виконавців на духових інструментах. Приймали участь багато виконавців, музичних училищ, музичних школ, консерваторій. Було декілька оркестрів, прекрасний оркестр був з Харкова, ще були оркестри, але ми зайняли там гран-прі. Ми виступали у Великомихайловці на святі борща на всеукраїнському фестивалі. Також ми приймали участь в цьому в році в обласному конкурсі духових оркестрів, який проходив у нас у Візирці. Дуже радує те, що багато хто з учнів мріють пов'язати своє подальше професійне життя саме з музикою. Виступаючи на концертах разом з улюбленим оркестром, вони все більше надихаються цим. Серед найулюбленіших творів юні музиканти називають наступні, продовжує Микола Клімов. Фантазія Івасюка, фантазія Камінського, на полонині, серенада і гопак. Для старших за віком гра у Визирських Сурмах – це насолода для душі, каже електрик Олександр Фіщенко, який грає вже 24 роки. Я працюю в сільському совєті, тут, в селі, електриком. Що для вас оркестр на сьогоднішній день? Що це? Що це життя. Я тут зустрів жену, власне. Вже 24 роки тут більше, ніж сам проживаю. Володимир Семенович Качура також з великим задоволенням щоразу поспішає на репетиції оркестру. І ось чому. Для мене це, в принципі, говориться, нове відкриття, лично для мене, кусок нової життя. Тому що три рази в неділю, говориться, посещення, це як производство. Вот, надо приходить, нужно учить, говорится, партії, нужно, говорится, слушать друг друга і грати вместе. Зараз про плани на майбутнє. 1 грудня оркестр Визирські Сурми вирушить до всеукраїнського фестивалю «Віват Витоки», який відбудеться в Одесі. Наступна музична подія запланована вже на 11 грудня. Це буде міжнародний фестиваль виконавців на духових інструментах у місті Запоріжжя. Своїм гарним настроєм духовий оркестр Визирські Сурми ділиться з кожним нашим глядачем та передає музичне вітання. Музика.